коли це просто пісочок і така легенька, легенька хвиля, то це більш нагадує Азовське море. Це місце для неї єдине нагадування про Бердянськ, який довелося покинути через повномасштабну війну. Ірина Півень – переселенка. Розповідає, до Запорізької області переїхала навчатися з Криму, а в 2019 році разом з чоловіком оселилася у місті на узбережжі Азовського моря, яке стало для них рідним. То у перший день вторгнення були змушені звідти евакуюватися. У 4:30 чи о 4:20 я вже почула вибухи. Росіяни почали бомбардування, прилетіла ракета в Бердянськ. Ми прокинулись від вибуху. Зразу перша думка була, що почалась війна. Я розуміла, що якщо я залишаюсь там, то це для мене точно, точно нічим гарним не закінчиться. Подружжя приїхала у свій будинок в місті Пологи. Та залишатися і там, згадує Ірина, було небезпечно. Зранку зателефонували, що треба їхати на нараду. То зрозуміла, що я попросила чоловіка, відвезі мене, будь ласочка, бо я територіально ж на середині шляху цього. І він мене довіз до Запоріжжя на нараду. Цілий день у нас тут були свої засідання, робочі моменти. Нам стало вже з чоловіком зрозуміло, що вертатися нам вже нікуди. І ми таким чином ми виїхали в Запоріжжя по факту з паспортом, з робочим блокнотом. Нині ж, каже Ірина, їхній будинок в Пологах повністю розграбований окупантами, а частина побутової техніки, яка залишилася, розстріляна з автомата. Ось сніжиночка живе тут. Судя по трімпільочкам, які валяються на полу, я розумію, що речі уїхали в Російську Федерацію. Документи, бумаги, фото – всі валяються на полу. Тут були меблі, зрозуміло, що меблі вже немає. Військові РФ не тільки потрощили меблі, а й порвали усі українські книжки. Та одну річ, каже Ірина, не чіпали. У мене була таріль з Тарасом Григоровичем Шевченком. І внизу не було підписано, що Шевченка. То я у сусідів спитала, кажу, скажіть, будь ласка, так а що з цією тарілочкою? Каже, стоїть тарілочка збоку, і окупанти кричать, не трогайте, це ж її дідушка. Вже третій рік Ірина живе і працює у Запоріжжі. Та зізнається, чекає на деокупацію, аби повернутися у рідні Пологи і Бердянськ. Ми ж не перекаті полі, щоб по всій Україні мандрувати. Хочеться додому. Світлана Гарбузова, Геннадій Корчененков, Суспільне новини Запоріжжя.